Чергове засідання громадської ради напередодні Великдня провів міський голова Владислав Атрошенко з представниками церков та релігійних організацій. Розмова почалася з привітання та перейшла до нещодавніх подій, які сколихнули всю Україну. Жорстоке побиття школярок однолітками неприпустиме. Проте і надмірно велика увага з боку ЗМІ також недоречна, вважає міський голова. Адже діти так само переглядають новини і правильно проаналізувати події не в змозі. Ми зробили певні висновки і проговорили, але я трошки з чим я не погоджуюсь. Я не погоджуюсь з тим, що у нас з усього робиться шоу. І от це все крутиться по телебаченню, і воно не аналізується психологами, там, а воно смакується абсолютно з таких неконструктивних якихось позицій. Зрозуміло, що це не можна вирішити ні на рівні міського голови, чи на рівні міської ради, але з іншого боку і не звертати зовсім увагу на це не можна. Можливо, якимось чином взаємодіяти з депутатами, які представляють Чернігів у Верховній Раді, щоб вони відповідним чином формували позицію у Верховній Раді в законодавчому органі щодо питання суспільної моралі, захисту суспільної моралі, в тому числі в засобах масової інформації. Аби більш духовно збагатити дітей, святіші отці запропонували до шкільної програми ввести курси духовно-морального спрямування, на яких учні могли б дізнатися про релігійні традиції українського народу. Це не є навернення в якусь конкретну конфесію чи релігію, але це є і інформативні курси, які дають можливість дітям довідатися про те, яка є релігійна, духовна традиція з точки зору культури і історії українського народу, які є свята, які є традиції. Різні релігійні організації були запрошені в школу. Це не було з якоюсь агітацією, але просто провести якусь таку, ну, просто якби виховну годину. Я прошу представника жодної конфесії ні в якому разі з розумінням підійти і не ображатися. Ніколи я не піду на цей крок для того, щоб завести вас приміщення школи чи дитячого садочку, щоб ви розповідали про свою конфесію. Я на це не піду. Альтернативою таким урокам може стати відвідування воскресних шкіл. Проте, перш ніж виховувати інших, необхідно кожному почати з себе. Ми другого таке бачимо. І хочемо, щоб другі, так сказати, були дуже хороші. А які ми самі? А Господь нам дав зразок кожному. І ми повинні цей зразок втілювати в собі, назад, вперед. А потім люди будуть бачити наші добрі справи і будуть прославляти Христа. Для більш духовного збагачення дітей пролунала пропозиція на рекламних бігбордах міста розмістити тексти на релігійну тематику. Міський голова погодився з цією думкою і зазначив, що такі біблійські істини можуть привернути увагу і залишитись у підсвідомості дітей.